Мости, які з'єднували всі останні 30 років Захід та Росію, рішуче знищуються. Ніяк не можуть успокоїтися. І Росією, і, як стало очевидним буквально днями, самим Заходом. Власне, гіпноз від дужки Горбачова і так званого демократа Єльцина, який потужно насаджувався мас-медіа на Заході, минає. Європейські та американські політики просто змушені після літніх відпусток виходити з теплих ванн ілюзій. Отже, лише перерахуємо головні спалені мости на минулому тижні. Росія повністю під надуманим приводом зупинила поставки трубного газу до ЄС. Єврокомісія вперше без вихлянь назвала технічні проблеми брехнею і оголосила «Газпром» ненадійним постачальником. Словаччина передає нам 11 радянських винищувачів. Серби зробили потужний крок у бік ЄС, відмовляючись від російського газу. Призупинено європейську угоду з Росією щодо спрощеного візового пересування. Навпаки, зараз росіянам отримати візу буде складніше, ніж казахам та узбекам. Держдеп США припинив видання віз навіть членам урядових російських делегацій. Зокрема, ніхто з чиновників російського МЗС, акредитованих на міжнародну конференцію під прапором ООН, візи не отримав. Нафтова регуляція Великої Сімки цін на російську нафту – це практично торпеда в російську економіку. І рішучий розрив з Кремлем усіх семи провідних країн світу. Питання надання ракет середньої дальності від США для наших потреб практично вирішено. Чекаємо лише офіційного оголошення. І нарешті до Польщі прибули важкі бомбардувальники США, здатні нести ядерну зброю. З нами на зв'язку Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці. Пане Сергію, вітаю, слава Україні. Вітаю вас, героям слава. Прес-секретар Путіна Дмитро Пісков дав чергове інтерв'ю своїм пропагандистським ЗМІ, і, зокрема, ось і виданню ТАСС. І каже, що Російській Федерації є про що говорити з президентом України Володимиром Зеленським про виконання її умов по врегулюванню ситуації в Україні. Звичайно, у відповідь на питання, чи є Москві про що говорити, то він сказав, звичайно, про те, як будуть виконуватися їхні умови. Знову в Кремлі заговорили про перемовний процес. Знову в Кремлі заговорили про можливу зустріч президента Зеленського і Путіна і про якісь можливі перемовини. Яка їх може бути перспектива? І про що говорити? І чи будуть говорити? Власне кажучи, якщо судити із заяв нинішнього політичного керівництва і, зокрема, і президента, то, звісно, що наразі немає жодних передумов для того, щоб сідати за стіл перемовин з росіянами. А те, що самі росіяни дуже хочуть це і раз за разом роблять ось такі інформаційні вкиди чи сигнали дають про те, що вони готові до перемовин. Тому що що власне кажучи, означають ці слова Піскова, а перед тим ще багато-багато тих повідомлень, які росіяни через західних політиків намагаються просунути про те, що вони готові розмовляти. Те, що вони надувають щоки і роблять ось таку гарну міну при поганій грі, це лише їхній такий хід для внутрішньої аудиторії. Але найголовніше, що вони шукають цих перемовин, тому що розуміють, що їхні ресурси вичерпуються і що перспективи ведення цієї війни для них, звичайно, що є, що просто погіршується з кожним місяцем і з тим, як краще завдають наші збройні сили ударів і як продовжують діяти західні санкції, тим примарнішими шанси Російської Федерації на хоч якесь позитивне для себе розв'язання, власне кажучи, цієї проблеми. Ось тому, власне кажучи, вже й речники Путіна, і Пісков заговорив про можливість перемовин. Ну, але я думаю, що найкращим дипломатом сьогодні є наші збройні сили, їхні успіхи на фронті. І я думаю, що ми почуємо іще набагато м'якших і примирливіших заяв. А щодо позиції України, то згідно тих заяв, які оприлюднені сьогодні вищим військово-політичним керівництвом нашої держави, перемовини можливі тільки після того, як москалі заберуть звідси свої війська. Держприкордонслужба повідомила, що сили оборони максимально зміцнюють всі ділянки кордону з Білоруссю, зокрема, йдеться про райони Чорнобильської зони.
До цього стало відомо, що Білорусь готується до з Російською Федерацією разом готується до певних навчань. Їх мають провести вже на цьому тижні. Ну і звичайно, Збройні Сили України готові до цього перебігу подій. Як ви вважаєте, чи є вірогідність того, що Лукашенко все-таки якимось чином буде під впливом Путіна, перебуваючи під впливом Путіна, вступить в цю війну? Звичайно, цю вірогідність ніколи не можна скидати з рахунків, тому що Лукашенко дійсно він людина узалежнена від Російської Федерації. Власне кажучи, він сам своїми бездумними діями ізолював себе від Європи і от кинув державу Білорусі туди, в як би сказати, в путінські обійми. І треба розуміти, що також це і фактор його особистий, тобто Російська Федерація тримає фактично в заручниках його сина, і багато інших чинників, зокрема і гроші, і те, що силовики можуть без державних виплат просто-напросто більше не підтримувати режим Лукашенка, який абсолютно не має легітимності серед свого народу. І тому ми це розуміємо. Наші збройні сили по всьому північному кордону нашої держави приведені до готовності, і звісно ж, готові дати відсіч будь-яким зазіханням з території Республіки Білорусь. Але при цьому всьому ми розуміємо також, що ані білоруська армія, ані тим більше білоруське суспільство не готові сьогодні до війни з Україною. Тобто вони не зможуть самостійно провести от наступальні операції. На сьогодні в них не зібрано навіть достатнього угрупування для того, щоб ані зайти в Київську область, ні тим більше атакувати столицю нашої держави. І без російського втручання, без російського впливу, і головне, що без російських підрозділів, білоруська армія сама цього це буде фактичним самогубством для армії Республіки Білорусі. І тут звісно, що буде і суб'єктивна думка диктатора, але з іншого боку, наша розвідка дуже пильно відстежує всі процеси, які відбуваються не лише у війську на території Білорусі, але і в Мінську, в їхньому військово-політичному керівництві. Представник воєнної розвідки України Вадим Скібіцький заявив про те, що 40% бойової техніки, якою тепер оснащуються нові російські підрозділи, не боєздатна. Новітню техніку використали ще в лютому-березні. І крім проблем з технікою і озброєнням, залишаються труднощі з поповненням особового складу. Він навів приклад історії з третім армійським корпусом. Він каже, що цей корпус укомплектують тільки до листопада місяця. Щоб підготувати нормального спеціаліста, потрібно 3-4 місяці. Чи згодні ви з такими твердженнями? Абсолютно згоден. І більше того, ми бачили плани росіян, що вони, власне кажучи, ще навесні прийняли рішення про формування 4 таких корпусів. Тобто за кількістю військових округів, таких військових підрозділів, як оцей третій армійський корпус, мало бути 4. За весь цей час, ось бачимо, це фактично половина всієї, як вони кажуть, воєнної операції. Вони спромоглися з усіх стягнути сил і засобів на формування лише одного армійського корпусу. Назвали от його, бачите, третім армійським корпусом. Нагадаю, от перший був це Донецька область, друга Луганська область. Ну і от маємо такий самий третій армійський корпус, де збірна солянка, і там є і вагнерівці, і там є і військовослужбовці Російської Федерації, і найманці, ті, хто вже ці чоловіки за 50, які побігли, так би мовити, за довгим російським рублем. І бачимо, що пропозиція там вже виросла, вже не 200 тисяч, а інколи пропозиція сягає і 325 тисяч рублів за участь у війні з Україною.
тобто бачимо, що люди все менш охоче йдуть якраз туди набиратись, але все ж таки йдуть. І знімають техніку, дуже хизуються вони своїми танками, які, і та власне кажучи, всією лінійкою озброєння. І переконані, що це має стати от щось таким, щось вирішальним, щось бойовим, яке змінить ситуацію на фронті. Але по тій динаміці, яку ми спостерігаємо зараз, що цей третій армійський корпус вже поступово розтягується. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.